Майже 5 200 000 гривень з можливих 7 800 000 гривень відправили до бюджету міста інспектори з паркування за рік роботи. Несплачені майже 2 300 000 місто намагається повернути через виконавчу службу. Поки що з цієї суми вдалося отримати лише 920 000 гривень. У мерії незадоволені роботою департаменту, особливо динамікою фінансових показників, враховуючи, що утримання департаменту за рік обходиться у 2 000 000 гривень. Крім того, є супутні витрати. Ми повинні вручити рекомендованим листу тій особі, на яку накладено штраф. І з вересня по грудень, іншими словами, заказним письмом, з вересня по грудень розрахунки, які надав департамент, і ми ці кошти виділили, необхідно на сплату Укрпошті 1 676 000 гривень. У департаменті транспорту кажуть, що поштовий лист – це вимога чинного законодавства та своєрідний контроль за сумлінністю інспекторів. Для того, щоб мінімізувати конфлікти і уйти, в тому числі, від корупційної составляючої, інспектора составляють постанову і другий екземпляр по закону відправляється власнику транспортного засобу. У мерії планують збільшити кількість інспекторів та переглянути тариф на муніципальних стоянках. Найближчим часом водіям доведеться платити вже 10 гривень замість 5 за годину парковки.